Там зона, де накачуються самі м'ячі. Друзі, ну а в нас вже четвертий матч сьомого туру розпочинається. Invictus гратиме проти команди Стельмах. Invictus грає у салатових майках, Стельмах у фіолетових. Вірно, так? Слава Україні! Героям слава! Товариш арбітр, а хто Invictus? Який формі? Ще раз, Стельмах у салатових майках, ну а Invictus у фіолетових. А ви Invictus, так? Саня, ворот. Ворота чи ні? Ну, вроді би, там, в полі. Короче, подойди. Тож, друзі, пробіжимося швиденько по складу команд. Оба по 50, поняли? Пишите, кто последний. Я 8-8. Хлопці, а ви Invictus, так? Так. Пробіжимося швиденько по складах команд. Стельмах у фіолетовий футболках. Олександр Лунін, 6-й Тандюк Владислав, номер 24-й Пугач Ярослав. Путвинський Дмитро, 6-й номер 92-й Полянок Сергій. 88-й Кнот Іван, 7-й Ковальчук Сергій та 10-й Прущик Артем. Invictus. Гратиме у салатових. Назарчук Дмитро, 8-й. Вортар Касьяновський Іван, 10-й. Пономаренко Олександр, 5-й Ігор Тищенко, 88-й Некраха Костянтин. Карен Аракелян без номера гратиме. Євген Германчук та Михайло Козенко. Ну що ж, поки що у нас така от пристрілка команд. Стельмах щойно могли прекрасно діяти. Сергій Кольчук був м'ячем. Назад. От. І зараз, власне, Стельмах знову починає свою атаку. Ой, супер. Ярослав Пугач буде водити м'яч за боковою лінією. Відкриваються партнери. Хоче, щоб відразу вони пробували. А от Сергій Полінок не встигає до м'яча. Іван Касьяновський. Тут швиденько розіграють атаку власної команди хлопці з Invictus-а. По ігроку. І може, до речі, бути цікаво, але проходить м'яч по стійку воріт команди Стельмах. Ося, хорошо, пускай. Фіксує рефері порушення правил. Перший командний фол команда Invictus отримає. А от Стельмах зараз буде бувати удар. Ярослав Пугач, пас на
на Сергія Полінка. Ну, тут вони розстаються з м'ячем. Цікавий початок у нас матчу. Ну що? Прекрасне виконання, але не вдається Сергію Поліноку відзначитися у звітному поєдинку. Вадим, Вадим, грається. Хорошо, Костя, хорошо, молодець. Саша, бой право. Позорни! Чергова атака команди «Стельмах» не увінчалася успіхом. Ми бачимо, що зараз пристрілюються один до одної команди. Намагаються вже відзначитися. Якщо це єдиний матч, який за 5 хвилин жодного м'яча не було забито в звітному турі. А у нас Котовий очікує цей цікавий поєдинок. Багато гравців команди «Invictus» без номерів. І, власне, вашому коментатору дуже важко оцінити, хто з них хто. Я закликаю команди в наступного разу обов'язково робити з номерами. І у нас злітає в сітковоріт. Цікавий м'яч. Зараз дізнаємося прізвище та ім'я забитого. Відзначається у нас «Invictus». А хто забив, хлопці? Маракелян, вперед! Відзначається Карен Аракелян, гравець без прізвища на і без номеру на футболці. Над стійкою, над поперечною летіло м'яч у виконанні Ярослава Пугача. Що ж, напевно, в цьому поєдинку буде забити набагато менше м'ячів, ніж в інших матчах. Хоча футбол — це така гра, я кажу, де все абсолютно можливо. По ігроку, все. Ніже, ребята, вниз, помогите защиту. «Invictus», ну, могло бути небезпечно. Ну що? Серега, на нашу давай. Кнут Іван щойно пробивав поворотом. Давай. Поспішають хлопці розігрують, але тут уже кучі ж хочуть може швидше розіграти. «Invictus». Осторожно, не пожарничай. Ігор Тищенко та Олександр Пономаренко завелися у складі «Invictus». Серегу треба поміняти. Право, Міша, право. Ну що, чітко. Дія визначається у нас номер 92-й, Полінок Сергій. Отак, друзі, вже 1-1. Здавалося, тільки щойно почали. Давай сам. Дальня. Хорош, Миша. Мишаня, пойди.
последний. Пробуй, пробуй в него. Пробуй! Да, в него! От игрока. Ну, що, вже з'явилися обидві команди, вже починають гостро контратакувати. Рятує власні ворота Іван Касьяновський. Надзвичайно небезпечна атака, тут 2-1. Мали вийти, але все-таки... Дістається трішки голкіперу команди у фіолетових майках, а саме Олександру Луніну. Цікаво, це, можливо, старший брат Андрія Луніна, який грає Реал Мадрид. Внимательно, не стойте сзади, просто. Вон, Тима, ниже! Хорошо, Игорь. Тимончик, остайся ниже. Центр, два. Хорошо, молодец. У нас тем часом цікаві баталії. Ну, тут занадто далеко відпустив гравець команди Invictus. Круглова саме Олександр Пономаренко. І має зараз з Дмитром Назарчуком розіграє. Дмитро Назарчук поспішає до м'яча. І просто покотив. Ну, у нас попереду ще два сьогодні цікаві поєдинки, тож не перемикайтеся, залишайтеся разом з Еластіко. Київський футбольний турнір Summer Cup 2023. Не поспішає Дмитро Назарчук. І тут вже інститут перехопили команда Стельмах. Дотвинський Дмитро був щойно з м'ячем. І, до речі, він зараз буде. А ні, буде, не він. Ні, все-таки він буде. Дотвинський Дмитро. Давати кутовий. Тут розряджають таку певну обстановку. Команда Стельмах. Правий фланг свободний. Делай! Сели! Назад, отвертись, не выключайся! Лево не теряем! Чудесенька контратака и відразу, можливо, може бути небезпечно, але тут... Ох ти мій, який красень робить щойно гравець команди Стельмах. На саме 18-ка. Друзі, хто забив? Прізвище. Шість зірочка. А, це Котвинський? Тут К не зрозуміло якась. Котвинський Дмитро відзначається забитим м'ячем у складі команди Стельмах. Я не знаю, що діє. Там далі, внимайте. Потом. 2-1, друзі, у нас Стельмах команда попереду. Да, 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 да,
А зараз Синиктус намагається змінити хід поєдинку. Вчається ще 7 хвилин у першому таймі. Сьомого номера, смотрите, он один. Право, право, смотри. Право, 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 смотри. Есть где они втроем, ну, помоги. Хорош, хорош. Да, отлично. Все, не спеши. Пацаны, ниже, пожалуйста, втроем защищай. Чергова контратака. Дивіться ззаді. Штельмах. Це не прізвище, а це назва команди. Пробував Сергій Полінок щойно. Просто так. Один, один, один. Ти мовчиш. Включайтесь, включайтесь потом. Зараз, тобі. Отлично. Не, просто здорово діє сьогодні вратар Іван Касьяновський на останньому рубежі. Давайте 3-2. Пацани, не 3-2 все время. Ну, все-таки тут цікаві пристрасті тривають під час матчу. Саня, проси 5. Забігай, забігай. Що, може бути удар різкий, але рятує знову ж таки Іван Касьяновський власні ворота. Відкриті партнери команди Стельмах, Сергій Ковальчук. Уже в карному майданчику чекає на м'яч. Ну, не встигає Сергій до м'яча. І у нас Invictus. Контратакує. Тайм-аут. 10 пустых забег, ни одной передачи точно. Ни одной. Я понимаю, просто что-нибудь бежать, пускай голову. Это что-нибудь продолжается же игра. Блядь, забегаем и так на ни одной передачи. Что вы получаете? Говорите по делу, не хуй не хватит. Хуй. Потому что мы... Дай еще раз. Давай, соберитесь на домов. Защищайтесь втроем, не втроем. Димон, выйди, Димон, выходи. Ще один. У нас повертаємось на смарагдове поле комплексу Меридіан. І у нас тут Invictus! Прекрасний удар, дві стійки. Визначається 88-й номер команди. Тож, друзі, 2-2. 2-2 у нас в поєдинку. І це справді дуже цікаво. Костя, Костя, твій право. Задній. Рахунок. Потім. Рахунок. 2-2. Стельмах уже гостро контратакує, щойно пройшовся по м'ячу, автор забитого м'яча Дмитро Котвинський, але невдало віддав на партнера, який очікував це Андрій Прущик, чекав на передачу. Помогіть, Карі! Це, от пространство, хто-то горний. Костя, не лізь, вдома. Все, високо, да, не йдіть. Добро! Лево, лево. Оп! Все, пошли. Справа Миша. Справа Миша один. Розряджає обстановку Дмитро Котвинський. Карана Олег Ареклян. А тут уже намагався Олександр Пономаренко відзначитися у поєдинку. І це поки що йому не вдалося.
Хорош, хорош, Иван. Есть смена, кто устал? Можешь попросить вар, если... Так это я. Это он. Я допустим. Пока вар подать. Ну, может, карточку дать, так что открывается. Воротнику можно. Поему? Не, я же не попасть. Дайте, не останавливайтесь в таких моментах. Право, право смотрим. Ну, намагається щось зробити команда Стельма. Останься ще ззаді. Щойно був Дмитро Котвинський. Набігай, зараз, твій ззаді. Ну, його. Котвинський полінок. Котвинський. Уходимо, уходимо з часною. Сираком, хлопець, хлопець, чай. Отдал, ушел сразу. Да, там, там, там. До конца. Пустой угол. Извини, Миша, извини. Невдало видає передачу Олександр Пономаренко, гравець команди Invictus. У нас тим часом 2 хвилинки лишається до завершення першого тайму у цьому протистоянні. Надо ще попереду 2 гри. Пацаны, просите мяч, ему некуда дать, мы закрылись вдвоем. Саша, порыгай. Рядом Миша. Тут бачите, что. Да быстрее. Вперед, вперед. Да, за чай. Воно більше Стельмах атакує, ніж Invictus, але Invictus також, бачимо, поки що в обороні сидить, намагається вийти з цієї шалованої оборони. Ну, дещиці не вистачило щойно, щоб відзначитися у матчі. І тут вже різка велика контратака. Кара, йди вперед, Міша послідь. Це, просите м'яч, йому нікуди дати. Його, його, віддай бирати. Парні, останні хвилини. Кирен Аракелян. Міша, Міша, Міша. Міша, останній. Пацаны, просите под него пас. Знову Веракелян. Сорі, пацаны, сорі. Я поспішу. І не встигає. Євген Германчук. Ну, цікаво, цікаво може бути, якщо тут розбиратися з м'ячем. Між душі 13 секунд. Що ж, що я добігаю свого завершення? Перший тайм, в принципі, бойова гра і бойова нічия, 2-2. Ми сьогодні хоч забиваємо. Паузу не нажимайте, так? Саня там обрезали за секунду. Там еще 3 дня. Там еще 3 дня.
Зеленый квадрат. Обе. Было несколько моментов, где нас попросили, где мне просто мяч не дошло. Мяч там. Друзі, ми розпочинаємо другий тайм. Рахунок 2-2. Зустрічаються команди Invictus. Вони грають у салатових майках. Та команда Стельмах фіолетові футболки. Що ж, намагалися гості атакувати саме Стельмах на початку другого тайму. І поки що м'яч в них залишається. Котвинський! Могло бути взяття воріт, але відміну діє Іван Касьяновський. Демонстрував щойно дріблінг Євген Ерменчук. Могло бути дуже гостро. Олександр Пономаренко дивиться, кому віддати. Певно, буде закидання наперед. Михайло Козенко залишається з м'ячем. Пономаренко. Тищенко, от відкритий, треба дивитися. Все-таки на Козенка вирішив подіяти та передати цю передачу. Не убегай так далеко, Игорь. Сели, не встречаем там. Котвинський на Прущика, тут гарно могла бути зв'язка. Але трошки задалеко. М'яча закинув. Прощик. Втрати м'яча, але ти думаєш. Пугач Ярослав. І тут вже був з м'ячем Сергій Ковальчук і невдало розпорядився сферою. Тренер Келян. А починають вони від захисту. Invictus. Розумію, що вони більше все-таки така захисна команда, аніж команда Стельмах. Ще, можливо, це і хибне враження. Сім, з Ігорем. Давай, чай, я біжу. Назад. Догоняй. Олежка, а ти протокол... Сели! Да, потом, пацаны. Открывай. Где, Серег? Здесь опросы. Костя, готов. Ниже. Седьмого номера. Не розібралася тут в цілому з собою партнер команди Стельмах. Карен Аракелян вже розпочинає атаку своєї команди і тут втрачає м'яч. Але партнер допомагає. Ігор Тищенко. Давай,
Пацаны, ниже, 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 не выключайте. Возвращайтесь! Правильно. Може бути небезпечна атака у виконанні гравців команди Стельмах. Кнут Іван. Досить таки невдалу передачу віддав на партнера. Непоганий був удар у виконанні Ярослава Пугача. Гравця команди Стельмах. Знову Ярослав з м'ячем. Але тут щільний в захисті діє команда Invictus. Костянтин Некраха прекрасно захищав свої ворота. Хоча й захисник. Показання з Мішою. Міша один. Міша сам. Костя, давай. До кінця страхуй. Ігор останній, Ігор, не йди. Встречай, встречай. Ну, втрачає тут гравці Invictus'а м'яч, але отримає знову. Є! Могло бути небезпечно, але все ж таки занадто високо намагав перекинути м'яч Олександр Пономаренко. Ну і вже відповідь команди Стельмах. Андрій Котвицький. І не встигає. Владислав Трандюк за м'ячем. Бачимо, така гра в центрі поля зі змінним курсом, тобто спершу одні атакують, потім інші, але от вже щось здається команді. Нікого не було в тій шпарині. Захлинулася атака команди Стельмах. Над тим часом вже 7 хвилин позаду першого тайму, другого тайму даруйте. А в нас забиває м'яч саме Котвинський Дмитро. Серега, вийди назад. І таким чином рахунок 3-2 на користь команди Стельмах. Поймайте на кого. Попробуйте, ви все через центр граєте. Зуба, так. Хорош, Таня, продовжай, що? Найдіть, відкройтесь під нього, пацани. До нього хтось нема вообще. Здорово, Кар. Кирен Ракелян, прекрасний був удар, але не площину воріт. Треба віддавати передачу. Хоча можна і пробувати було, але далеко за ворота і не сильний абсолютно удар. Ну, зараз може бути небезпечно. Ярослав Пугач і визначається забитим м'ячем. 92-й, так, забив? 92-й номер забиває м'яч. А саме Полінок. Сергій. 4-2 на користь команди Стельма. І відразу беруть тайм-аут гравці команди Invictus. На один в один.
Продовжується у нас матч. Рахунок в зустрічі 4-2 на користь фіолетових, а саме команди Стельмах. Ну, а поки що атака у нас Invictus і могло бути небезпечно, але от Карену Аракеляну не вдалося приправити м'яч від воріт. І він знову був щойно з м'ячем. Там щільна ситуація була. Ну що, може бути контратака? Назад! Прекрасний удар! Який просто момент! Відзначається у нас, друзі, одинадцятка команди Invictus, а саме. А хто вас грає під одинадцятим? Право, право, потеряли всі, право! Саме Михайло Коземко. Такий простенький удар і нічого не. Не варто було Івану Костяновському, як його за ним заволодіти тим м'ячем. Тим часом вже атака чергова Стельмах. 4-3, друзі, у нас змінився рахунок у зустрічі. Трошечки відквитали один м'яч Invictus. Молодець. Ну а ще забиває один м'яч. 88-й номер команди Стельмах. Кнут Іван. Знову ж таки, рахунок змінюється вже на користь Стельмаха. 3-5. Безліч забитих м'ячів, тим і прекрасний. Саме Кап 2023, Еластика, київський футбольний турнір. Ну от, дивіться, Стельмах щоразу, як може швидше. Хочучи відзначатися, той же Іван Кнут не дотягнувся до м'яча щойно. Чітко забирає голкіпер команди круглого Олександра Лунін. Прекрасний був щойно удар Сергія Полінка. Карен Аркелян на партнера. От тут занадто просто діяв Олександр Пономаренко. Так,
Пацаны, не пиздите! Давай, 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 забьем! Красная, блядь! Ва, что там, что, где продали? Ва, ва! Ты пошли, сели, пацаны, сели! Под... Бильди, не выключай! Ось Ярослав щойно на заводу завдавав удару, але тут вже Тандюк Владислав мав нагоду відзначитися. Така от весела команда Стельмах. Весело в тому плані, що дуже багато моментів небезпечних. Надзвичайно цікава реалізація. Ну і на дану секунду 5 забитих м'ячів. І в 2 м'ячі саме фіолетові попереду. Прямо красна кадова. Ну так чоловіку далі продовжить. Ну, з метра забивати пустий ворот. Тож тобі мішає, не знаю. Так, дай, ти може не читати. Ну, в любому случаю, гори. Так, мужики, так після того, що ж докупувати. Він хоче, що вар, не вар, я не знаю, не можу зрозуміти, що. Вар, вар. Кого є цей? Тепер. А де вона? Ну, а зараз рефері дивляться епізод в матчі. Так би мовити, вар. Зараз вони будуть вирішувати саме, чи давати червону картку, чи ні. Що шефері подивилися, нічого там на картку більш червоно не було. Взяв в зоні м'яч. О, ми рухаємось далі. Трошки більше 6 хвилин нас відділяють від завершення цього поєдинку. Тож зараз поглянемо, на що команди здібні далі. Багатоходівочка у виконанні Invictus. Каран Еркелян на партнера намагався віддати, але ні. От Тандюк Владислав на Дмитра Котвинського. Сергій Полінок був з м'ячем. Ну і власне штрафний удар. Почесав, так би мовити, спину партнеру. Сергій Полінок. Ну що, буде забити м'яч? Хорош. Прекрасний удар Сергія Полінка, тільки трошечки далі від воріт був. Пацани, 5 хвилин, давай. Карен Аракелян. Там Сираков. Поспішає Карен. Ну, все-таки прагнуть Invictus забити ті 2 м'ячі. Відділяють їх від нічиєї, але тут Карен Аракелян. Аракелян! Ворота власне команди. Он Олександр Лунін. Ну і тут Лунін. Прекрасна дія на стрічці воріт. Парни, є смен. На своєму.
Ну, подойдите на аут, пацаны. Миша, подойди. Серега, дивись план. Так, у нас чергова атака у команди. Могла бути Invictus, а от стельмахівці, так би мовити, забирають м'яч. Тут був славний прохід у виконанні Артема Прущика. Не вдалося йому виконати, дійти до воріт. Сели карахота, рыхните. Ну, власне, тут у нас забуває м'яч ще один гравець команди Стельмах. Визначається забитим м'ячем Сімка на спині Ковальчук. І таким чином рахунок вже стає 6-3 на користь команди. Стельмах. Димон, Димон, твоё! 3-2. Блядь, не 3-2, но как обычно. Ай-яй-яй. Вынеси, Костя. Дай-дай-дай. Да, до конца, да-да-да. И, давай, Вань! А, цікавий удар був у виконанні Івана Кнута. Розумію, кутовий призначають, але вже після тайм-аут, який взяли команда саме Стельмах. Да, там пацаны, не бежите назад. Не мазать. Не, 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 так, сейчас не, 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 Я на результат, я спитав. Командний защитник, а вот я не мав виробляти. Та ні, звай, я пораняюся. Не йдіть тоді всі в атаку, вже нічого теряти, яка різниця. 3-6-6. А зараз. Йдіть тоді все вперед. Артур, час. Артур. Хорош, хорош. Давай, давай, ніже! Йдіть все вперед тоді. Небезпечний був момент, по зворотам м'яч проходить. Команди Стельмах. Караклян. Ну, рятує стійка воріт від виконання Олександра Пономаренка. Караклян. Намагався прикинути голкіпера, але то є невеликий футбол. І 1-1. Зараз цікавий момент. І що? М'яч в воротах. В воротах сьомий м'яч забуває у ворота команди Invictus, гравець команди Стельмах, а саме Пугач Ярослав. Спокойно. Є центр. О, є. Він один ігрок. Чому ми пройдемо? Ну, а що ти зараз? Що проб? Ну що, мені здається, що навряд чи Стельмах опустить перемогу. Лишається всього лише 35 секунд. Ну, та Invictus вже треба готуватися, певно, до наступного матчу, вже до наступного тижня. Чотири м'ячі – це занадто велика така перевага. Давай, Вань, давай! Еще!
Ще раз буде, певно, чи, а може не буде вже часу. Чи буде все-таки, додаю час для кутового подачі. Ну, варто вже свистіти. Що ж, друзі, 7-3 з таким рахунком здобуває перемогу команда «Стельмах». А ми дякуємо вам та не перемикайтеся, ще сьогодні два захоплюючих цікаві матчі.